Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Житомир. В студії Ольга Топольницька. Вітаю. У випуску на вас чекає наступне. Чому на освітню реформу в Житомирі не вистачає 11 мільйонів гривень? Де та коли курсуватимуть нічні тролейбуси в Житомирі? Житомирська акробатка виграла 3 золоті медалі у багатоборстві на чемпіонаті України. На освітню реформу в місті Житомирі не вистачає 11 мільйонів гривень. Чому? Дізнавались наші кореспонденти. Держава заклала в своїх кошторисах на закупівлю меблів фактично всі прості і дешеві меблі – ДСП. Та коли відбувалась виставка меблевих компаній на базі 23-ї школи, ми вибрали середнє за рівнем обладнання. Воно значно дорожче, але це і здоров'я дітей, і бажання навчатись. І бажання вчитися. Ми не хочемо ці старі, але очевидно, ми не хочемо, щоб взяли дуже дорогі і скажімо, покращили це навчання середовище, меблі там у кожній 10-й школі. Ми не повинні в заручники залишити наших першокласників. І свято першозвоника повинно бути в Житомирі, як завжди, своєчасно на високому рівні. І Житомирська область отримала 37 мільйонів 420 тисяч, і далі вже область або розпоряджен голови, або через ухвалу сесії, мала розділити між адміністративними одиницями, тобто ті бюджетні одиниці, які мають свій бюджет, розділити, де пропорційна кількості учнів, де пропорційна кількості шкіл, де пропорційна кількості класів. З державного бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Для того, щоб учні перших класів з 1 вересня могли навчатися за новою програмою, потрібно ще 11 мільйонів. Чи проголосують депутати Житомирської міської ради за їх виділення, дізнаємося під час сесії, яка відбудеться 26 червня. Олена Кучмі, Юрій Киричук, новини UA Житомир. Відміняти приміські потяги Житомир-Курне-Житомир і Житомир-Коростишів-Житомир не будуть. Нагадаємо, тиждень тому біля каз Житомирського залізничного вокзалу з'явилися оголошення, що з 20 та 21 червня дані рейси відміняються у зв'язку з неоплатою субвенції міською радою Житомира. В минулому році досягли певної домовленості, їм було проплачено 500 тисяч гривень в цьому році. Також на початку року вже одразу було закладено 500 тисяч гривень, які на сьогоднішній момент в повній сумі їм виплачені. Але апетити, як то кажуть, ростуть. На сьогоднішній день ця цифра, яку вони озвучують, потреби в 2,5 мільйони. Якщо виходячи із ситуації, що людям все одно потрібно їхати, ми поки що їдемо. На жаль, наскільки нас вистачить? Ми щомісячно сплачуємо 306 тисяч, тобто вже 1,5 мільйона ми їм сплатили. І додатково податок з доходу фізичних осіб є такий, да, що підприємство сплачує. Наше підприємство регіону, що базується в Житомирську, по місту Житомиру, сплатили вже 6,8 мільйонів. Залізниця рахує кількість цих пільгів, перевезених саме по автостанції. Ясна річ, що люди там з Іванівки, десь з Глибочиці, вони сідають на автостанції міста Житомира. Але то, по-перше, не є пільговики міста Житомира. І та кількість, яка в них фіксується, не до кінця, тому ж таки, об'єктивно. На 5 тролейбусних маршрутах у Житомирі з'являться додаткові рейси у нічний час. Про це розповів заступник міського голови Дмитро Ткачук. Квиток буде коштувати 6 гривень і діятиме з 23-ї години. Де вночі можна буде проїхати тролейбусом, детальніше розповість Сергій Косюченко. Вони всі відправлятимуться за відмінною від денного графіку курсування і маршруту курсування схемою. Всі маршрути відправлятимуться з площі Перемоги і курсуватимуть по коротких маршрутах до ключових мікрорайонів. Даютиме тариф нічного часу, але одразу є кілька бонусів, тому що перше, в нього входить фактор цієї пересадки, тобто змінюючи маршрут, люди не будуть здійснювати подвійної оплати, тобто часовий фактор буде забезпечений. А також для власників електронних квитків їхній тарифний план нічим не відрізнятиметься. Це схема, за якою будуть рухатись тролейбуси вночі. Комунальний транспорт буде форсувати 5 маршрутами.
Маршрути номер 2, 4 та 5 підвозитимуть пасажирів з 21 до 1 години ночі. Тролейбус маршрутом номер 3 буде рухатись з 9 вечора до пів на першу ночі. Маршрут номер 7 курсуватиме до промислової зони з 22.05 до 23.55. Нічні тролейбуси потрібні в Житомирі. Тому що вночі треба, може, людям кудись поїхати, а у нас одна лише цілодобова аптека на все місто, і іноді так трапляється, що скрошення або збугуні, і треба доїхати до центру, щоб купити ліки, як мінімум. Перше, це економить фінанси пасажирів, тому що багато людей, які працюють допізна і змушені користуватися таксі. Ось. А нічні тролейбуси, вони все ж таки економлять гроші людей. А з іншого боку, це і прибуток тоді буде для ТТУ, тобто люди ж все рівно їздять вночі. У нас час молодь відпочиває настільки довго, що хоч якось їм вже потрібно діставатись додому. Є досить багато професій, які працюють нічні зміни. Також я вважаю, що це необхідно. А як людям вночі добиратися? Я вночі не їжджу, а для молодежі, я думаю, що потрібний. Чотири тролейбуси, які будуть підвозити житомирян у нічний час, вийдуть на маршрути у понеділок. Тролейбус номер 7, який буде підвозити житомирян із промислової зони, на маршрут вийде у вівторок. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини ЮА Житомир. Сьогодні нашим кореспондентам не вдалося з'ясувати у керівника Житомирводоканалу Андрія Нікітіна, чому не усувається аварійна ситуація на каналізаційних мережах міста, через що до очисних споруд продовжують потрапляти неочищені стоки Житомирводоканалу. Протягом дня наші кореспонденти намагались взяти інтерв'ю в очільника водоканалу Андрія Нікітіна. До 3-ї години дня посадовець не піднімав слухавки. Зараз ми приїхали до водоканалу, де Андрій Нікітін нам коментувати відмовився, посилаючись на те, що він на нараді. На цих кадрах ви бачите стан води у прибережній зоні Тетерева 13 червня. Тоді ми розповідали, що у межах міста Житомира, а саме у районі парку, у Тетереві з'явилась піна синього кольору. Рост даного фітопланктону є наслідок того, що у річку потрапили неочищені стоки комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд». Наслідком потрапляння на очищені споруди комунального підприємства неочищених стоків комунального підприємства «Житомирводоканал». Також наші кореспонденти поспілкувалися із заступником Житомирського міського голови Сергієм Кондратюком, який завтра пообіцяв дати роз'яснення. Наші кореспонденти з'ясували причину прориву води в одному із дворів будинку на вулиці Лесі Українки в Житомирі. Наш оператор Ігор Грач, який проживає неподалік, відзняв кадри місця, де впродовж 3 днів вода витікала на дорогу. Причина просіла труба і вбирвало болта. У мене в день приходять 7 порив, у мене 4 бригади, вчора було тільки 3. Людський ресурс в мене обмежений. Зараз на місці прориву у дворі будинку стоять калюжі. Сам прорив працівники Житомирводоканалу ліквідували. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини ЮА Житомир. Другий корпус дитячого табору «Орлятко», що в Левкові, здано в експлуатацію. Нагадаю, 4 червня ми розповідали про те, що один із двох корпусів закладу не запрацював до початку літнього сезону через невдалу реконструкцію опалення приміщення. Через це на першу зміну табір прийняв половину від потенційної кількості відпочивальників. Недоліки, виявлені замовником, підрядник усунув. Як і куди заселяють дітей з початком другої відпочинкової зміни, бачили наші кореспонденти. Це другий корпус табору «Орлятко». Зараз у нього вперше після реконструкції заселяються діти. Сергій Севрук перевіряє умови перебування тут двох своїх доньок. В цьому таборі зручно. Побачивши різні умови, які є в нашому Житомирському районі, тут доволі непогані умови. Зроблений ремонт, кроваті, матраси новенькі, постіль нова і все. Ну, я думаю, що дітям тут буде комфортно жити весь цей
період. Потрібні дозволи на поселення дітей у корпусі отримали, говорить директор табору Оксана Крук. Останні документи нам вже вчора якраз передавали Держспоживслужба. І ну, все добре в нас. Ну, звісно, перший корпус для найменших – це 7, 8, 9, 10 років. І другий корпус вже для старших від 11 до 15. Діти сьогодні з'їжджаються. На даний час у нас 76 дітей, але протягом дня ще будуть доїжджати. Це труби системи опалення, які підряднику довелося прокласти по-новому, усуваючи недоліки попереднього проєкту. Переробили також витяжку у котельні, збільшивши її розміри. Все працює, всі батареї, тепло є. Тобто взимку до нас діти теж зможуть приїздити. На цих кадрах ви бачите, як 8 червня спеціальна комісія замовника управління молоді та спорту приймала роботи у підрядної організації. По тих недоліках, які були виявлені нами як замовником, підрядник і підтвердив технаналіз, що усунув. Ті додаткові роботи, які провели по лінії теплопостачання на одне крило, виконані. По системі я перепитав представника технагляду, перевірили по манометрах, по зворотній подачі води. У нас, як замовника, ми не маємо зауважень. З відкриттям другого корпусу у таборі «Орлятко» отримали можливість відпочити двічі більше дітей. На другу табірну зміну їх очікують 112. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський, ЮА «Житомир». Житомирянин Володимир Демчук став переможцем Кубку світу з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. Змагання відбувалося в італійському місті Ріміні. Участь у ньому взяли 2450 спортсменів. Володимир Демчук виступав у складі національної збірної команди України. У ваговій категорії до 69 кілограмів у розділі кіклайт він виборов золоту нагороду, ставши володарем Кубку світу цього року. На цих кадрах бій Володимира з італійцем. Володимир Демчук у жовто-синій формі. Підготовка моя почалася після чемпіонату України, де було, скажімо, відбиралася збірна команда для участі у чемпіонаті Європи. А Кубок світу – це як підготовчий етап до чемпіонату Європи, який там відбудеться восени. У мене було три спортсмени з Італії, і, скажімо так, з якими я впорався, і один спортсмен з Іспанії. Ну, це вже у мене п'ятий кубок з такого рівня змагань. Чемпіоном Європи я був один раз, це в 2014 році, і в 2013 був чемпіоном світу. Володимир відрізняється від всіх інших бійців високим бойовим інтелектом, високим рівнем бойового інтелекту. Тобто це людина, яка в ринзі проводить поєдинки, як грає в шахмати. Тобто він на декілька кроків вже прораховує суперника, планує йому пастки, розставляє ці пастки, в які цей суперник попадає. І Володимир, як на нашому сленгі, кібосерському називаємо, розбирає їх. Коли він ще прийшов юнаком в цей зал, то він вже відрізнявся бойовим мисленням. А потім, коли я як тренер це помітив, я почав це розвивати. В цьому ринзі Володимир не лише щодня тренується, а й виховує своїх молодих спортсменів, яких він тренує в цьому залі. Сергій Багінський, Ігор Грач, ЮА «Житомир». Вихованка житомирської ДЮСШ номер 2 Зайнаб Кварацхелія виграла 3 золоті медалі у багатоборстві на чемпіонаті України зі стрибків на акробатичній доріжці серед юніорів, який відбувся у Генічинську. У змаганнях взяли участь 320 спортсменів. На цих кадрах стрибок чемпіонки майстра спорту члена збірної України Зайнаб Кварацхелії в Генічинську. Я дуже задоволена. Я взагалі не очікувала, що буде 3 золоті медалі. І ось у мене вийшло їх виграти. Звісно, суперниці достойні.
члени збірної. Звичайно, суперниці були достойні члени збірної України, тому боротьба була напруженою, але завдяки стабільності і складності вона змогла стати на голову вище і виграла. Три золоті медалі в абсолютній першості в першій і другій фінальних вправах. Зараз будуть збори, підготовка до міжнародних змагань, етапу Кубка світу. Приємно, що у нас в Житомирі в ДЮСШ номер 2 з'явилась нова зірочка. З'явилася нова зірочка. Ось на цій акробатичній доріжці тренується чемпіонка. Попереду у неї Кубок світу та чемпіонат світу зі стрибків на акробатичній доріжці. Сергій Багінський, Ігор Грач, ЮА Житомир. На цьому підсумковий випуск завершено. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером 41-33-90. Далі про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра, 21 червня, в Житомирі та області переважатиме сонячна малохмарна погода, без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме 15-18 градусів, вдень 28-31 тепла. В Житомирі вночі температура повітря становитиме 16-18 градусів, вдень 28-30 градусів тепла.